я тебе дам кусок хлеба. Ты ж воював за мене, да? Я ж воював, я ж у крові лежав, вот тако. Руку отірвало, живіт отірвало, дві дірки в голові, ногу отрізали. А? За що ж я воював, скажіть, товариш полковник? So far from where 20 років добиваюся квартири його. І в мене жінка інвалід першої групи. І нас ганяють як собак.